Ой, это было бы здорово, да? Нет. Это, по-моему, это да, не да, очень там да. Люди держатся. Держатся те, кому некуда ехать. Тепла нет, слава богу, вода нет. Есть все нормально, поэтому пока мы без интернета, без телевидения, без тепла. А так все нормально. Газ, свет, вода, слава богу. У нас там было резервуар. Ну, референдум, будемо так називатися, теж на базі в нас вони встраювалися в референдум. Два місяці по російській програмі вчилися школи. Так. Це в листопаді вже ми сюди зайшли і почали вичищати. Символіки багато. Ну, ми з СБУ сотрудничали з поліцією кожного дня. Я контролюю, знаєте, не на уроках я знаходжусь, так я в закладі з СБУ. В закладі з поліцією кожного дня щось ми вирішуємо. То символіка, то якісь документи піднімали. Багато документів ми підняли, які знайшли ми. Навчається більш 800 учнів зараз. Дистанційно.